Весь рік маленькі кременчужани поводились чемно і чекали на подарунки від Миколая. І до найбільш слухняних його помічники завітали вже напередодні свята. Це вам подарунки до свят. І подарунки різдвяні. Трохи тяжко. Давайте спробуємо відчинити. В рамках акції «Святий Миколай дітям» волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до 12 родин, які опинилися у складних життєвих обставинах. Солодкі подарунки усім містом збирали кременчужани, купуючи у торгівельних мережах. І завдяки такій спільній небайдужості дітки повірили в дива. В рамках акції «Святий Миколай дітям» ми вітаємо сімей та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сьогодні ми вже відвідали 12 сімей і даруємо такі подарунки, які зібрали ми, волонтери, знаходячись в магазинах. В рамках цієї акції небайдужі кременчужани допомагають нам розвозити подарунки, аби в кожному домі діти відчули смак Різдва та новорічних свят. Іграшки, солодкі подарунки, канцтовари малеча приймала з радістю. Одразу поспішали їх відкрити та дякували помічникам Миколая за дароване свято. По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. Я писав, що хочу робити трансфер, щоб воно трансформувалося. Просто люблю всяку техніку. Так. Я думаю, Николай тебя услышал, держи, посмотри, что у тебя там есть. Что ты хотела просить? Мистер Зубастик. Мистер Зубастик, держи. Святий Миколай, дякую. Дякую, дякую. Анна Майщенко, Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.